Діяльність українського антибільшовицького повстанства 20-х років 20-го століття і на сьогоднішній день залишається маловідомою сторінкою у вітчизняній історії. Радянська історіографія робила все для того, щоб ігнорувати дану проблематику, а пропаганда спотворювала в масовій свідомості образ селянина-повстанця. Тому для широкого загалу повстанський рух асоціювався з поняттям бандитизму. І навіть серед науковців побутували такі терміни, такі поняття, як куркулі, антирадянські елементи, відщепенці. В контексті дослідження селянського повстанського руху значну увагу слід приділяти його діячам, які загинули в боротьбі з білогвардійцями чи більшовиками, або загинули в результаті репресій. Однією з найлегендарніших постатей національно-визвольного та повстанського руху був генерал-хорунжий Юрко Йосипович Тютюнник. Людина з неоднозначною долею. Ми ж розглянемо тільки декілька сторінок життя Юрка Тютюнника, його трагічну долю. Насправді Юрка Тютюнника звали Георгієм. Назвали так на честь Георгія Змієборця. Але він вирішив бути Юрком, просто по-народному. Поява ж Тютюнника на Миколаївщині пов'язана з його діяльністю начальником штабу в бригаді Григор'єва. Головною сферою діяльності повстанських загонів директорії УНР була ліквідація адміністративних та військових установ Денікінщини на території України. Загін Григор'єва, що був одним із найбільших військових формувань, визнав директорію УНР і повідомив про це головного отамана військ УНР Симона Петлюру. У лютому 1919 року, після взяття більшовицькими військами Києва, ситуація в Україні змінилася. 18 лютого у Харкові відбулася зустріч Григор'єва з Володимиром Антоновим Овсієнком, який повідомив отаману про намір радянського командування перетворити його загони на окрему червоноармійську бригаду. Вже 19-го була створена перша задніпровська стрілецька дивізія на чолі з Павлом Дибенком. 26 повстанських загонів Григор'єва перейменували на першу задніпровську бригаду і включили до складу цієї дивізії. Отаман став червоним комбригом. Переформування відбулося у розпалі бойових дій. Від командуючого українським фронтом Володимира Антонова-Овсієнка Григор'єв отримав наказ наступати в південному напрямку. Це було нелегко. Боротися доводилося з німцями з Антанти, білогвардійцями, військами директорії УНР, місцевими німецькими колоністами. У лютому до Задніпровської бригади надіслали понад 35 комуністів, політичних працівників. Цього ж часу до бригади прибув і Георгій Тютюнник. Через деякий час йому вдалося прибрати до рук практично все керівництво загонами і стати начальником штабу першої Задніпровської бригади. Навколо міст півдня України, які охороняли союзницькі десанти, не втихали селянські повстання, а в самих містах активізувалося анархістське та більшовицьке підпілля. Юрко Тютюнник підписав наказ григор'ївським частинам на штурм міста Херсона, тим самим взявши всю відповідальність за штурм міста на себе. Тим часом Григор'єв не був впевнений в успішності даної операції, оскільки навіть штаб Григор'ївської бригади не був готовий до цієї операції і не мав плану штурму Херсону. Одночасно розвивався успішний наступ і на Миколаїв, план якого теж був розроблений Юрком Тютюнником.
У цей час з Миколаєва французьке командування намагалося на грецьких кораблях вивезти німців до французьких колоній. Німці відмовилися і розпочали з радянськими представниками переговори про здачу міста. До Нікіфора Григор'єва прибув голова Миколаївської ради робітничих депутатів, більшовик Ян Ряппо, з проханням припинити наступ на місто на час проведення переговорів. Григор'єв начебто погодився на цей крок, але його війська, не дивлячись на формальну заборону, продовжували просуватися до міста. Цими ж днями до Миколаєва на допомогу французам прибув грецький десант. 5 березня 1919 року. Миколаївська газета «Путь соціал-демократа» публікує телеграму, яку надіслали до Миколаївської міської управи Григор'єв і політкомісар його бригади Ратін. В Миколаївську городскую управу. Призываю 10 марта приготовить для моих войск 2000 пар сапог. Имейте в виду, что, вырывая из рук противника Николаев, мы стоптали более 2000 пар сапог. Сапоги приготовлять за счет харьковской и киевской буржуазии, проживающей в Николаеве. Всем представителям капитала рекомендую очистить Николаев ко времени моего прихода. Того ж дня григорівські частини зробили першу спробу увірватися у місто, але були обстріляні німецькою важкою артилерією і гарматами з французького міноносця, який стояв у водах південного бугу. Зазнавши значних втрат, григорівці відступили. Миколаївська рада робітничих депутатів надіслала звернення до населення із закликом до повстання. 6 березня частини отамана розпочали гарматний обстріл міста. Водночас Григор'єв відмовився відпустити кількох полонених німецьких солдатів, після чого німецьке командування віддало наказ про арешт 40 членів Ради робітничих депутатів. На їх захист виступили організації міста, погрожуючи застосувати силу для звільнення заарештованих. Німці змушені були відпустити заарештованих депутатів. 11 березня 1919 року союзницьке командування несподівано прийняло рішення покинути місто. І наступного дня туди вступили війська Нікіфора Григор'єва. Німці змушені були залишити повстанцям все – озброєння, військове спорядження і навіть понад 2000 коней. Наказ номер 1 за підписом отамана Нікіфора Григор'єва. Всякая агитация против советской власти, против отдельных национальностей, а также призывы к погрому будут караться смертью. Вторжение кого бы то ни было в чужой двор или жилище без согласия на то хозяина карается смертью. Навесні 1919 року бригадою Григор'єва Тютюнника було проведено ряд успішних операцій по визволенню Вознесенська і Одеси. Сприятливі умови для цього були створені в результаті визволення Херсона та Миколаєва. 18 березня 1919 року атаман розпочав наступ на Одесу. В останніх числах березня Тютюнник надсилає ультиматум антантівським білогвардійським силам, які були розташовані в Одесі, в якому зазначав, що в скорому часі Одеса і Крим будуть взяті червоноармійськими військами. В той же час в Одесі було сконцентровано близько 20 тисяч французьких, 15 тисяч грецьких, 2 тисячі польських, 4,5 тисяч білогвардійських військ. Крім цього, керівництво Антанти перекинуло завчасно із Бухареста до Одеси 40-й румунський корпус. Тому визволити Одесу власними силами для Григор'єва було проблематично. Однак несподівано 2 квітня
1919 року командуючий об'єднаними силами антантівських і білогвардійських військ генерал Дансельм віддав наказ про евакуацію військ з Одеси. 6 квітня 1919 року григор'ївці та червоноармійці увійшли до міста. А наступного дня нарком у військових справах УРСР Микола Подвойський телеграмою повідомив радянський уряд про взяття Одеси. Цього ж дня Юрка Тютюнника призначили комендантом Одеси. Йому доручили вести переговори, приймати трофеї, стежити за порядком. За визволення головних міст півдня України – Херсона, Миколаєва та Одеси – Юрко Тютюнник був нагороджений орденом Червоного прапора. В травні цього ж року Григор'єв отримує наказ йти на Бесарабію. Це не влаштовувало отамана. Він планував закріпитися на півдні України. Це стало приводом для початку військових дій тепер вже проти більшовиків. 8 травня в Єлісаветграді Юрко Тютюнник оголосив універсал Григор'єва, співавтором якого був він сам. Народе український, народе змучений, замість землі і волі тобі насильницьки нав'язують комуну надзвичайну і комісарів з московської оборки і тої землі, де розіп'яли Христа. Ти працюєш день і ніч, ти світиш каганцем, ти ходиш у штанях з мішковини, але ті, що обіцяють тобі світлу будучність, експлуатують тебе. Тобою воюють, зі зброєю в руках забирають твій хліб, реквізують твою худобу і запевняють тебе, що все це на користь народу. Працівник святий, Божий чоловік, подивись на свої мозолясті руки. Уряд авантюриста Раковського та його ставленників просимо йти од нас і не насилувати всього народу. Всеукраїнський з'їзд рад дасть нам уряд, якому ми підляжемо і свято виконаємо волю його. Всякі вбивства без суду народного, мародерства, безчинства, вторгнення в чужу оселю, незаконні реквізиції будуть припинятися на місці силою зброї. Своїми замісниками призначаю товариша Юрка Тютюнника, товариша Горбенка та товариша Масенка, котрим довіряю важке завдання. Друга поява Юрка Тютюнника на Миколаївщині пов'язана з першим зимовим походом армії УНР. Він здійснювався з 6 грудня 1919 року по 6 травня 1920 року. В грудні 1919 року Червона армія захопила більшу частину правобережної України. Добровольча армія генерала Денікіна захопила південь України, а польські війська окупували території Волині та Західного Поділля. Війська УНР контролювали лише невелику частину Волині. В даних умовах вести регулярні військові дії стало неможливим. Тому 4 грудня 1919 року уряд УНР прийняв рішення припинити регулярні військові дії і зосередитись на партизанських діях в тилу ворога. 6 грудня розпочинається перший зимовий похід з'єднань армії УНР. Бойова група була сформована з 3 дивізій, одну з яких, київську, очолював генерал Юрко Тютюнник. Зимовий похід по тилах більшовиків і денікінців став безпрецедентним в історії воїн за своїм характером і героїзмом. В поході взяло участь близько 10 тисяч осіб. За оцінками воєнних істориків, перший зимовий похід армії УНР є найбільш героїчною сторінкою воєнного мистецтва періоду Української національної революції в 1917-1921 роках, під час якого українська армія вперше вдало застосувала партизанські методи боротьби з численними ворогами. За весь рейд було пройдено 2500 кілометрів, проведено більше 50 успішних боїв. Професор Валентин Шкварець.
Зимовий рейд армії Української Народної Республіки захопив територію 9 з 19 районів сучасної Миколаївської області. Армія УНР здолала шлях з боями, її територію по тилах Червоних і Денікінців. Близько 300 кілометрів. Від Казанки, Нового Бугу, Баштанки, через Вознесенськ, Веселинове, Врадіївку і Криве Озеро та далі на Одещину і Вінниччину. Частина цієї армії УНР одночасно рейдувала з-під Умані на тепер Кіровоградську Тишківку, потім Первомайщина і Братський район, затим вихід на Вознесенськ. Згодом відхід через північно-західні райони Миколаївщини, Одещину і Кіровоградщину та об'єднання з основними силами республіканської армії головного отамана Симона Петлюри. В його поході разом із польським військом Юзефа Пілсудського на Київ. З припиненням в листопаді 1920 року регулярних військових дій на території України фактично громадянська війна не закінчилася, оскільки продовжувались селянські повстання. Селянські повстання охопили всю територію України, але навіть на цьому тлі своєю організованістю та масовістю селянських повстань вирізнявся південь України, так як на території лівобережної та правобережної України не було загально визнаного лідера селянських повстанців. Прикладами цього можуть бути Висунська Народна Республіка, Баштанська Республіка, Холодноярська Повстанська Республіка. У січні 1921 року при головній команді військ УНР заснували партизансько-повстанський штаб, завданням якого було підготувати загальне повстання в Україні проти окупаційного московсько-більшовицького режиму. Справу підготовки до походу в Україну Симон Петлюра доручив генерал-хорунжому Юрку Тютюнику. Але похід закінчився трагічно і не приніс очікуваних результатів. Намір підняти загальноукраїнське збройне повстання на повалення окупаційного режиму в Україні закінчився невдачею. Так чи інакше, обидва керівники – і Юрко Тютюник, і Симон Петлюра – помилилися в своїх розрахунках. Вони вважали, що рейд підніме бойовий дух у таборах і у повстанців, але він привів до краху останніх надій, майже повної деморалізації повстанства. Вже в 1921 році листопадовий рейд сприймався як останній трагічний акорд повстанської боротьби. Він довершив руйнування повстанських сил, дискредитував саму ідею виступу з-за кордону залишків української армії.